Житловий комплекс на місці заводу. Виконком Львівської міськради затвердив містобудівні умови та обмеження забудови території Львівського інструментального заводу. На ділянці площею понад 4 гектари постануть 9 житлових секцій від 5 до 10 поверхів та 18-поверхова офісна споруда, яка буде найвищою серед усіх будівель. Це є інструментальний колишній завод, який мав кілька локацій, які продали свою об'єктність нерухомого майна, але продовжують роботу в інших локаціях, тому фактично це буде розібрані ті радянські споруди, і кілька гектарів землі перетвориться на новий квартал. Інвестором проекту є будівельна компанія ТКС. Забудовник має намір розмістити в житлових будинках 2 вбудовані дитячі садки та амбулаторію сімейної медицини. Зараз на цій ділянці стоять виробничі споруди Львівського інструментального заводу, які не працюють, а також підприємство з виробництва взуття.